Учасники вокального колективу «Курлозяночка» Центру культури і дозвілля селища Курячі Лози Кривоозерського району виконують як народні, так і сучасні пісні. Колектив складається із дитячої та дорослої групи. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаю вас в нашій студії. Ще й завітали не самі, а з усім колективом, так? Розкажіть, будь ласка, от у вашому номері чільне місце відіграються ці дивовижні маски. Чому? Що це за маски? Це маски, це прадавні традиції нашого села Курячі Лози, які передаються із покоління в покоління. По-перше, такого дійства ніде немає у Південному регіоні. І з року в рік і доросле покоління, і молоде покоління переодягається ось такі міфічні маски. Певна дитина жде, да. Чекає того моменту, чекають, коли доросте, да, до того віку, щоб це передавалося з дідопрадіда. По-перше, раніше їх виготовляли з глини, і ось перед нами стоїть маска діда, яка була виготовлена ще на початку ХХ століття жителем нашого села, олійником Никифором, який теж одягався за діда. Це головна дієва особа, яка вінчає цих парубків з чоловіків, переодягнених у цигани. І, звичайно, коза. Де коза ходить, там жито родить. Де не буває, де, там вилягає. Там вилягає, так. Це, я так розумію, ми вже обряд, трішки, да, пізніше, так, да, вже в самому обряді побачимо. Да. Що можна сказати? Цим обрядом, цей обряд, розумієте, ну як ніхто його, був собі обряд, всі ходили і маленькими, і дорослими, з'їжджається все село, тому що дуже багато жителів нашого села живе по всій Україні. Звичайно, діти, внуки, правнуки приїжджають до своїх бабусів, дідусів відвідати хрещених і так далі. З'їжджається, мабуть, чоловік зо 300, 200, ну як коли. І, незважаючи на мороз, да, на сніг, на негоду, да, якщо то дощ, якщо, можливо, сніг, якщо тріскучий мороз, все одно приїжджають. І всі знають, що це дійство розпочинається в нас у 3 години дня, от йдуть на Майдан подивитись на циган. Тобто на сам да, цей номер не лише для виступу, так? І ще він для мешканців села. Традиції, да, села, це, да, традиції. Це одягаються просто діти, чоловіки, хто бажає, бажаючи. Чекають моменту, щоб виготовляють, по-перше, саме ось зараз уже після Святого Миколая хлопці розпочинають виготовляти маски. Ну і майже місяць залишається до Меланок, і вони розпочинають виготовляти маски, сушать їх, потім красять, потім зодягаються, тому що, ну, це цілий обряд. Що я хочу сказати, цим обрядом зацікавився досить відомий етнограф Олексій Доля. У 2004 році він приїхав до нас в село Курячі Лози і з знімальною групою. Хотілося б дізнатися, от ви казали, що передається з покоління в покоління, маски вже з початку ХХ століття. Так само ці обряди щороку проводяться, а колектив так само існує вже багато років, чи ні? Колектив наш щойно створений, нам 6 років в цьому році буде, в 2019 році. У нас взагалі в селі не було будинку культури 25 років. Ну, з тої чи іншої причини будинок культури розвалився. Ну, от коли я прийшла на роботу, я задумалась над тим, що робити. Коли був будинок культури, в нас був великий дуже хор. От я цих людей понаходила, всіх відшукала. Ну, хто живий, ще міг, мав силу. От прийшли до мене, вони мене підтримали. І підтримали молодіжний вже колектив, підтримав нас. І от такий настроївся колектив. Курлозяночка. Ми придумали назву Курлозяночка, тому що ми живемо в селі Курячі Лози. Так, і от одна єдина назва на Україні Курячі Лози. Перший наш дебют був іменно на цей Василя Маланки. Ми виступали, співали щедрівки, колядки, пісні, танці, і вдівалися Василі Маланки. Всі це був просто танець, розумієте, танець цих чоловіків задягнених, але колектив його приукрасив, зробив це дійство, новорічне дійство з участю вже цих циганів і діда, і кози, і це все дуже гарно, і з'їздяться люди з других сіл, і навіть з других районів.
подивитися. Всі прагнуть взяти участь у цьому дійстві, так? Обов'язково, так. Да, дуже багато зодягаються меланок і Василів. Якщо от до того, що взагалі саме дійство, воно дуже, дуже об'ємне. Сьогодні ми покажемо фрагмент. Що це буде за фрагмент? Це початок, середина або кінець? Початок, початок обряду. А чого воно об'ємне? Тому що це дуже воно з давніх давен, і вже всі знають, що це таке свято у нас у селі, 13 січня, і ну, хтось переказав друзям, хтось кумам, хтось родичам, а хтось взагалі жив у селі і приїжджає на це свято. Ми його украсили трошки так своїм тобто колективом. Тобто сама програма дуже об'ємна і дуже довго велика, триває, так? Велика, дуже довга, так. Да. Сонце на заході, а наша вечеря буде угодна самому Господу Богові. Та й вже на небі перша зірка засіяла. Свята вечеря уже готова, пора сідати до столу. А чи готові, жіночки, у нас готовий стіл? Так, вечеря вже готова. Усі 12 страв. Запашна котя, смачні пиріжки, галушки і пампушки. І яблучка для наших щедрувальників. Вони ж обов'язково до нас повинні прийти. А щоб курочки несли яйця, обов'язково треба обходити. Святий Боже, святий кріпкий, будь між нами ти в цей час. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. А хто це там до нас стукає? Татуню, мамуню, пустіть до хати, нагріти п'яти, пустіть до печі, нагріти плечі, пустіть до груби, нагріти зуби. Та це ж наша коза, вона така гарна, така розумна. В неї вже копита й роги померзли. Пустіть її до хати, будь ласка. Я хороша. Нащо нам та коза? Вона ж тут нам всю підлогу попсує. Та всі вазончики пообкусує. Але сьогодні свято, то може пустимо. Може пустимо. То нехай заходить, бо де коза ходить, там жито родить. А де не буває, там вилягає. Де коза хвостом, там жито кустом. Де коза рогом, там жито стогом. Тож пустімо її. Тож заходьте, щедрувальники, дорогі мої. Сядемо повечерям святої вечері і вип'ємо смачного вина.
Варочку, пустіть до хати Маланочку. Вона в хаті гарно ходить, вона нічого нам не пошкодить. Наша Маланочка особлива, вона курлоська.